Все? Добрий день. Сьогодні я буду розказувати про своєї поні. У мене було день народження і мені купили поні. Я звела для неї оберіг. Зараз я покажу вам який. Ось бачите, це два моїх оберіга. Так, і я зараз буду вести інший. Зараз я кладу свою поні. І буду пестим беріг. Так. Надивляться резиночки. І очечок. Буду пести. Зараз. Учепити цю резиночку потрібно. Чечок візьмемо. Ой, як тут питається? Того. Треба нічого робити. Зараз я його спробую учепити. Так, треба знову починати. Коли ми заплетемо, я вам розкажу те, що як мою поні звати, я вам розкажу. Ой, знову, коротше, я не буду неї так вести, просто дуже важко плететься, зараз поскладаю сіночки, так. Я сьогодні буду розказувати ще, як її звати. Це Твайлайт. Мені купили її на моє день народження сьогодні. І я сьогодні буду за нею доглядати. Я вже погралася, а зараз ми її трохи ще розчешемо. Полежи. І зараз я візьму різниночку. Тобто розчосочку, зробили щось. Ось так. Я ще вам хотіла показати оберіг.
це сладкий оберіг для неї. Вона вночі нічого не боялася. І ось це. Воно оберіг і спила. Ось, бачите? Ось така в мене поні. І я сьогодні буду вам розказувати ще про її прикраси. Я її зараз прикраси ті, що я до неї зібрала. Де ж це вона? А, ось. Це її чорна паличка. І мені її тут також сьогодні подарували на день народження. Ось і так я буду робити сьогодні так, що моя поні сьогодні дуже буде спати всю ніч. І в мене ще є для неї дитинка, що я принесу. Ось. Сьогодні ще завітала до нас ось така малесенька поні. Вона дуже хоче до своєї мами. І сьогодні ми її теж знайдемо їй от прикладки. Та на мене показуй тату. Зараз я її знайду. Ось таку прикрасу. Така прикраса ще. Є. Ей, ось. Скільки. Ще. Щеплю. Ось така для неї прикраса. Бачите? І я буду сьогодні робити і для неї оберіг. Я його теж буду плести, але постараюся не так плести оберіг. Не такий ступок сьогодні. Ой, я скучно його плести. Маленький оберіг. Я потім його доплету вже.
до побачення.